Не дали зарплати, поліз на трубу. Сьогодні електрозварник 63-го цеху котельні північного промвузла виліз на вершок труби. Її висота – 150 метрів. Чому так вчинив та що вимагає – далі розповість Тетяна Юхта. За цим забором на трубі знаходиться чоловік. Він погрожує пригнути, якщо не отримує свою заробітну плату. Біля труби, на якій майже годину був чоловік, зібралися його колеги та правоохоронці. Задовженість в місяць вже, мабуть, года півтора длиться. Нормально, от чоловік безвихідності. По тисячі дають, а ціни на ринку, а на квартиру, а дітей прокормити, а діти. Якась поломка, визивають його завжди, в будь-яке час, що от Женя, треба там десь щось зробити, треба там заварити, треба. І цей, ну, він ніколи не відказує, все, ну, не доплати ніяких, нічого йому не дають, ні вихідних, там лишніх. Через кілька хвилин очікувань колеги зв'язалися з Євгеном, який заліз на трубу. Перед 8 марта я не можу жену поздравити з 8 марта. Мені ці гроші навіть не виплатили. Ще майже 5 хвилин умовлянь, і Євген вирішив злазити. Женечка, давай злазь, ми тебе ждемо на нових воротах. Женя, пожалуйста, ми тебе ждемо. Злазь. Хорошо? Я високо боюся. А ти не бойся. Ти сюди залазив без страха і злізеш без страха. Все буде добре. Злазь. Тим часом нас пустили на територію, там і директор котельні. Його претензій не було до мене, як до керівника, що так і так, прийди, скільки, що таке. До мене він ні разу не звертався. А зараз мені зателефонували, що так і так. То, що трапилось, то, що трапилось. Тому приїхали так. Зараз повирішували всі питання, щоб йому заробітну плату виплатити повному об'єму. Ще кілька хвилин очікувань і майже о 5-й вечора Євген Черненко злазить з труби. Під час ведення переговорів із цим чоловіком, який знаходився на верхівці димаря, вдалося досягти домовленості, чоловік спустився благополучно. Чоловікові 38, здається, років. Зараз він приходить у себе. Далі чоловіка пообіцяли відвести у касу заводу та віддати кревні. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.